Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про підготовку до зими, ремонт ОСББ та ЖБК у Дніпрі. В гостях нашої студії – начальник організаційного відділу Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Вітаю вас. Вітаю. Пане Владиславе, тож як Дніпро готується до зими? Що ремонтували, які кошти були задіяні? Можна сказати, що у нас кожний опалювальний період якісь новинки, і ми вже органічно підлаштовуємося під ті реалії ситуації. Якщо там ще 2-3 роки назад всі думали там про утеплення фасадів, про якісь заміни, то реалії сьогодення збройного конфлікту показали, що перше – це енергоефективність, це незалежність системи, це відсутність якихось ризиків щодо аварійних ситуацій. І в цьому ключі є декілька пріоритетних видів робіт. Один з таких – це електромережі, які ми бачимо, що вони найбільше у нас страждають. Страждають і в побутових споживачах інколи через те, що в будинку, який побудований там 40-30 років назад, просто ніхто не думав, що там буде навантаження там бойлер, обігрівач. А в блекауті це ще більше навантаження на мережі, коли скачки напруги, вони йдуть зовні через щитову, і були випадки, що в кого більш-менш сучасна щитова там просто спрацьовує, автомат вибиває, а були випадки, що просто вигоряло в найслабшому місці, там де скрутки, можливо, якихось між алюмінієм і електромережі, це в першу чергу безпека будинку в особливо опалювальний період, бо це найбільше в міжсезоні навантаження на ці мережі. Це саме найпопулярніший вид робіт вже на протязі там 5 років, коли програма співфінансування працює. Із початком повномасштабного вторгнення це показало, що тим більше воно актуальне, особливо в тих будинках, де від цього залежить, в електричних будинках, від цього залежить там їх наявність тепла, наявність там водовідведення, банального водопостачання. Це такий великий пласт, який ми допомагаємо. Разом з тим, модернізація системи опалення. Це заміна старих труб, які там металеві, заржавіли. Ми, на жаль, бачимо в практиці, коли ти розрізаєш цю трубу, там з діаметру, який був запланований, залишається маленький отвір, через який маленькою струйкою там попадає теплоносій. І перш за все потрібно замінювати старі металеві труби на металопластикові, в ідеалі їх утеплювати хоча б якимись там підручними матеріалами, там, в ідеалі там мінватою. Це також це топ-2 у нас по співфінансуванню, це другий пріоритет. І покрівля це безпека. По-перше, багато хто думає, що покрівля вона важлива для жителів 9-го поверху. Але насправді, якщо покрівля частково десь може протікати, волога потрапляє всередину, під час морозів лід розриває тріщини, вона ще глибше проникає, по суті, як ями на дорогах, не з'являється. Така сама система працює із покрівлею. І що у нас зверху? У нас зверху кабелі електроживлення, у нас зверху ліфтові, тобто ризик протікаючої покрівлі, це може бути в подальшому ризик зупинки ліфту, це може бути в подальшому ризик якісь аварійні ситуації щодо електроспоживання. Герметизація покрівлі – це перший пріоритет, який ми з кожним роком, у нас в черговості самий перший починається, це і м'яка покрівля, і жорстка покрівля. Це такі топ-3 роботи, які готують будинок, в тому числі і до опалювального періоду, оскільки це найскладніший період для будинку. Це вам подають ці заявки, чи ви якось моніторите перед цим, що саме ви будете зараз ремонтувати там дах, модернізація системи опалення, як це відбувається? Програма співфінансування, вона дуже гнучка. У нас ми можемо проводити будь-який вид робіт, який потрібний кожному там співвласнику чи голові правління. Саме голова правління визначає, що їм потрібно, оскільки так як це менеджери всередині будинку, краще них ніхто не знає, де яка труба в них ще потерпить, а де там який там стояк можна поміняти. Ми приймаємо заявки в поточному році на наступний. Тобто у нас таке планове фінансування, ми збираємо кожного року до 30 вересня заявки на реалізацію в наступному році. Голови правління вибирають один вид робіт, який можуть подати на співфінансування. Вони самі визначають потребу у тому чи іншому виді робіт. Ми бачимо динаміку. Програма працює з 2017 року. З 17-го року вже великий масив внутрішньобудинкових комунікацій відремонтовано. Зараз ідуть, як то кажуть, вхід
особливо ліфти, ми підвищили. Це показує, що базові потреби в комунікаціях відносно задоволені. Також в зв'язку з цим у нас в програмі є чітка послідовність тих чи інших дій. Перший пріоритет і перші роботи, які ми виконуємо, це ремонт покрівлі, сантехніка, електромережі, ліфтове обладнання, герметизація швів, вимощення, фасади, вікна, двері, під'їзди. Логіка в цьому яка? Естетика на останньому більш-менш етапі. Те, що залежить нормального, неаварійного експлуатації будинку в першу чергу. Тобто те, що задовольняє базові потреби, сухий підвал, безпечні електромережі, ліфт, який їздить і не стоїть. Тобто це таке, що має бути обов'язково в кожному будинку для просто для нормального її проживання. Всі інші роботи у нас зазвичай фінансуються в другому півріччі, починаючи там з, от, наприклад, шви вимощення, це роботи, які починаються там вересень-жовтень. Тобто люди, які готують документи співфінансування, вони мають визначити для себе. Якщо в них є якісь там 1, 2, 3, 4 потрібні їм види робіт, вони мають внутрішньо для себе визнати, що в пріоритеті, і подивитися, який пріоритет ми профінансовуємо, щоб в них склався пазлик. Тобто вони цю роботу, вона більш критично подали в наступний рік, якусь частково могли за власними силами, як там дозволяє якось тільки клаптикове зробити там ремонтування, і щось аж на наступний рік. Тобто завжди голова правління – це ефективний менеджер майна, який має розуміти і оперувати і власними коштами, і вміти залучити сторонні джерела у вигляді міського бюджету. Пане Владиславе, чи правильно я зрозуміла, чи якщо тече дах і зламаний ліфт, то щось одне лише буде працювати після цього? Відновити так, тільки одне за цією програмою? Так, у нас одна заявка в рік, оскільки ми маємо завжди дефіцит бюджету, враховуючи те, що більшість жителів знаходяться в багаторічних будинках, у нас наразі в ОСББ та ЖБК, якщо ми рахуємо будинки, це більше 1800 будинків в місті, вже самостійно прийняли рішення своїми будинками управляти. От і з кожним роком все більше і більше людей, попри відкриту війну, подають нам заявки. Якщо ще 3-4 роки назад у нас було там 400-500 заявок, то зараз вже ми доходимо до 600 заявок в рік на загальну суму бюджету там близько 500 мільйонів гривень, тобто півмільярда. Сума бюджету змінюється щороку від потреб? Сума бюджету пропорційно, тобто чим більше заявок, чим більше реалізується, тим більше бюджет йде на зустріч для того, щоб задовольнити. Але ми маємо розуміти, що є якісь обмеження, у нас є обмеження і по сумах, наприклад, там на капітальний ремонт це не більше, ніж 2,5 мільйони, або якщо будинок великий, то це пропорційно їхній площі. Чим більше будинок, тим більше коштів йому потрібно, тим більше коштів міська рада може йому надати. Але все ж таки одна робота, оскільки якщо ми є просто доволі такі, ну, сильні платоспроможні об'єднання, які вже там все поробили, і вони можуть на себе доволі велику частину бюджету закрити. А є об'єднання, які щойно створилися, або об'єднання, в яких є об'єднання на, там, на 16 квартир, там, двоповерхові, їм також треба якась, для них програма співфінансування – це щось раз в 2 роки. Бо для них зібрати 50 тисяч гривень, це їм треба, ну, доволі так активно попрацювати, і вони мають інвестувати в свій будинок. Тому є обмеження для того, щоб більш-менш вирізнити ситуацію по всім співвласникам. Одна заявка і обмеження по сумі фінансування. Зрозуміло. Цьогоріч, станом на зараз, скільки вже відремонтовано ЖБК, ОСББ у Дніпрі? Якщо ми говоримо в розрізі всієї програми співфінансування, починаючи з 2017 року, то ми охопили вже близько 2000 багатоквартирних будинків. Якщо ми говоримо в розрізі поточного року, у нас було більше 500 заявок. Наразі в реалізації ми майже 70% закінчили, це там під 400, там 370, здається, заявок зараз завершують роботи, і якийсь невеличкий проміжок часу ще до завершення останніх робіт, це здебільшого там електромережі, те, що можна робити всередині, не зважаючи там на погодні умови. Ми очікуємо, що таку суму, там близько там 400 заявок, ми в цьому році реалізуємо. В кожному окремому взятому там періоду заявки пропорційно, від чим більше їх подаються, тим більше, власне, ми її реалізуємо.
Якщо не встигаєте якісь реалізувати, це переноситься на наступний рік? У нас заявки мають переподаватися. Якщо хтось до когось не дійшло, наприклад, в когось все в будинку зроблено, йому потрібно там якісь заявки, там, які ми в другу чергу реалізуємо. Там, наприклад, там, ремонт під'їздів чи ремонт вікон дверей там, і шпинельних швів. Їм треба кожен рік переподаватися на наступний рік. Оскільки у нас програма вона жива, є такі об'єктивні причини, що от люди подалися там на покрівлю чи на якусь іншу мережу, просто не зібрали власні кошти. А програма саме співфінансування, вона передбачає, що 25% від очікуваної вартості від робіт сплачують об'єднання. І дійсно, в умовах відкритої війни ми бачимо, що платоспроможність населення воно впало на відсотків 25-30. І приблизно пропорційно цим числам у нас і така ж сама кількість людей, які просто відмовляється від участі у співфінансі, бо вони не зібрали кошти. У нас є чіткий дедлайн 31 березня, щоб підтвердити наявність коштів на рахунках. Після цього йде фінансування в міру, хто, як то кажуть, назбирав кошти перший, тому і проводяться ремонти. Тобто є люди, які можуть провести ремонт, але вони там назбирують кошти там, їм там півроку. Тобто вони заздалегідь не збирали, заздалегідь у них немає якихось операційних коштів, вони починають там з року в рік збирати. Інколи в них щось не виходить. Є об'єктивні причини, складності якихось робіт, там когось доступу просто фізично немає. Там потрібно замінити електромережі. В когось є якась квартира, в тамбурі просто закрито. Всі поїхали, тамбур закритий. Немає просто фізичного доступу. Є також такі об'єктивні фактори. І ті люди, які відмовилися, ці кошти переходять на наступні роботи. Тобто все, що зекономлено після проведення публічних закупівель, все, що в відмовах, йде на тих людей, які готові сплачувати і готові там реалізовувати свої заявки. Якщо заявка в них не реалізована з якихось причин поточного року, її треба переподавати на наступний рік. Ви зазначили, що понад 300 заявок вже виконано. Так. Яка частка на першому місці? Що стояло у людей? Яка потреба? Що ремонтували? Перше за все, у нас в цьому році були електромережі і ліфтове обладнання. Електромережі, знову ж таки, вони в топі тримаються вже, скільки існує програма, скільки в топі електромережі року, так, і тримається. Друге, це ліфтове обладнання, бо це той вид робіт, який, по-перше, йде в наступний за пріоритетом після там покрівель електрики, сантехнік. І більше того, міська влада пішла на зустріч в цьому році, змінивши умови програми і знизивши процент співфінансування до 10% там, де проводиться капітальний ремонт ліфтового обладнання. Це де повна заміна машинної частини, машинного відділення, заміна на сучасні енергоефективні станції управління, сучасні лебідки, троси, які, по-перше, підвищують безпеку і вони навіть менше споживають електромережі, що економить кошти для будинку. І ці два види робіт, і ми вже бачимо, бо ми закінчили приймати заявки на наступний рік, в топі на наступний рік. Якщо ми беремо в розрізі от тільки ліфтового обладнання, у нас всього наступний рік подано 591 заявка, ліфтового обладнання 198. І бюджетування тільки ліфтів, які хочуть люди провести ремонти, більше всіх інших заявок разом взятих. Тобто ліфти у нас стали першим лідером. Приріст по кількістю заявок на ліфти складає 270% в порівнянні з минулим роком. Ну і заявок, певно, в рази більше на наступний рік вже є. Так. Під час проведення ремонтних робіт чи виникали з чимось складнощі? Можливо, якісь непорозуміння з жителями ОСББ, ЖБК чи власниками ОСББ? Для того, щоб успішно реалізувати той чи інший робіт, має завжди бути комунікація. Перша комунікація, що голова правління має свідомо підготувати будинок до проведення робіт. Якщо це, як я вже зазначав, що потрібен інколи доступ, інколи від якогось співвласника залежить можливість там провести ремонт, бо він дає там від в нього ключі від того чи іншого тамбуру, може в когось там якісь кладовки, які також інколи містять там комунікації. І тут завжди має бути така тісна комунікація співвласники, голова, підрядник. І
якщо вона працює, якщо люди постійно комунікують, вони можуть підлаштовуватися під графіки, це 80% запоруки успішної реалізації заявки. Бо ми бачимо з практики, найскладніша і з тим, що найбільше стикається з і голови правління, це комунікація. В когось там комусь не позвонив, хтось не дав доступ, хтось забув, люди приїхали, нема доступу, розвернулися, пішли на інший об'єкт працювати. Ці приїхали, вже бригада поїхала кудись в інше місце працювати, ці чекають, поки там закінчили, приїхали, вже знову немає. Тобто від чіткого планування робіт залежить їх успішна реалізація. Якщо в цьому році відремонтували, припустимо, ліфт, і наступному році він теж зламався, чи можуть жителі цього будинку розраховувати на також ремонт і ще один рік поспіль? Якщо ліфт зламався, по-перше, у нас є 3 роки гарантії від кожного виконавця, який робить роботу. Це обов'язкова умова нашого договору з виконавцем, який виставляється в Прозоро. Тобто, якщо ліфт зламався, комунікують або напряму з виконавцем, або з департаментом, і цю поломку їдуть відновлювати або там замінювати, якщо якісь об'єктивні причини. Якщо там суб'єктивно, просто там хтось там грався дверима, вони порвались тросики, це вже питання до визначення причин. Але кожен має розуміти, що у випадку якоїсь там мілкої там поломки чи поломки з вини самого обладнання, є гарантійне обслуговування, яке обов'язково проводиться. Це обов'язково завжди умова, і люди можуть на нього розраховувати. Якщо ви кажете, наприклад, там зламалося щось. Інколи буває, якщо в будинку, наприклад, 12 під'їздів, є такі будинки, і для них ремонт покрівлі, якщо за один раз це зробити, це буде 20 чи 30 мільйонів гривень. По-перше, і в них немає цих коштів, і місто не може відразу їм дати. То такі роботи робляться кожен рік частинами. Там під'їздами, інколи питають, а як вибрати той чи інший під'їзд. Все просто, практика з самих голів правління, вони такі до такого способу дійшли, в кого найменша заборгованість, тому і першому проводять ремонт. Це і внутрішнє стимулювання відсутності заборгованості, і якась об'єктивна логіка в обранні того чи іншого під'їзду. І є об'єднання, які, наприклад, от на робочі є, які там 3 роки підряд подають покрівлю. В центрі є будинки такі, там теж 2 роки підряд подають покрівлю, вони взагалі там жорстка покрівля, вона взагалі там, ну, доволі багато коштує, бо треба і покриття міняти, і деревину міняти, і водосічну систему. Відразу в них немає можливості, і вони кожен рік потрошки. І такий принцип можна дотримуватися в кожній роботі. Так само по ліфтах. Можна відремонтувати один ліфт капітально, або там 4 ліфти, якісь елементи, які потрібно в когось там станцію поміняти, в якомусь ліфту, в якомусь там канат поміняти, в якомусь кабіну поміняти. І програма завжди гнучко відноситься до заявок, оскільки набір робіт і набір потреб формує сам голова правління. Якщо йому потрібна якась часткова, ми завжди йдемо на зустріч. На наступний рік заявки вже не приймаються? Ми вже завершили прийом заявок, він йде кожного року до кінця вересня. До 30 вересня ми приймаємо заявки. Всі заявки, які подані після цього, йдуть вже на наступний етап програми, це вже наразі 2025 рік. Тобто на наступний рік завершено прийом заявок. Коли буде зрозуміло, який бюджет виділено на це все і хто отримає перший черговий ремонт? Це все просто. У нас працює система відкритих даних, тобто всі бачать свої заявки, хто там буквально до години, хто які роботи подавав, які суми подавав. Загальний бюджет також це видно. Сайт простір самоврядування дозволяє в режимі реального часу відслідковувати заявки, суми, пріоритетні види роботи, скільки робіт тих чи інших було подано. Ми зараз сформували бюджетний запит на основі заявок. Чекаємо бюджетної сесії в кінці року для того, щоб нам виділили перший транш фінансування на наступний рік. Практика показує, що там перший транш фінансування виділили, реалізували, там наступний транш буде. Так само і з року в рік. Тобто починаються роботи вже буде тільки тоді, коли нам сформують бюджет наступного року. Щодо того, які роботи будуть першими, за пріоритетністю: покрівля, сантехніка, електрика, ліфтове обладнання. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про підготовку до зими, ремонт ОСББ та ЖБК у Дніпрі. Гостях нашої студії був начальник організаційного відділу Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».